І у воєнний час у нашому місті забезпечується соціальний захист дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. У штатному режимі працює служба у справах дітей. На сьогодні у нас по місту 1704 дитини, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 87%, так ми можемо сказати, вже виховуються в сімейних формах виховання. Це під опікою, прийомних сімей, дитячих будинках сімейного типу. Або на певний час залишаються в сім'ї родичів, які в подальшому оформлять опіку над цими дітьми. На жаль, ще 226 дітей, які у нас перебувають в державних дитячих закладах. Якщо ми проаналізуємо перший квартал 2022 року, то у нас 30 дітей влаштовано під опіку, 15 дітей влаштовано до прийомних сімей дитячих будинків сімейного типу. В умовах воєнного стану внесені зміни до деяких процедур. Зокрема, це стосується влаштування дитини під опіку до родичів. Якщо наразі ми користувалися законодавчою базою, де у нас був, можна сказати, такий величенький перелік документів, то сьогодні він зменшився і спростилася сама форма. Це у нас подається заява, в першу чергу, так? Подається копія паспорту громадянина України. І якщо раніше нам потрібен був висновок про стан здоров'я, де було чітко зазначено, що людина може бути опікуном, коли вона проходила декілька спеціалістів для визначення його стану здоров'я, то на сьогодні достатня довідка від нарколога та психіатра, що вони не перебувають на обліку. Спрощена й процедура отримання довідки про несудимість. Де можна отримати таку довідку? Це в центрах сервісних Міністерства внутрішніх справ або на порталі «Дія». Але якщо такої немає можливості, то майбутній опікун своєю заявою надає цю інформацію, що він не був судимий. Коли закінчиться цей воєнний стан, то цей опікун повинен все ж таки взяти цю довідку і довести, що дійсно він не притягувався до кримінальної відповідальності. А у разі, якщо він надав недостовірну інформацію, опіка в такому разі буде знята. Також зараз не вимагається проходження курсів для майбутніх опікунів. Але це стосується тільки тих, хто перебуває з дитиною в родинних відносинах. Дар'я Юськова, Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.